Скло тканина E300. Електроізоляційні скло тканини дуже міцні, стійкі до утворення корозії. Вони не проводять електричний струм, тому відмінно підходять для виготовлення плат, фольгоматеріалів і для теплоізоляції труб. Їх часто використовують для виготовлення склоконструкцій, корпусів човнів, цистерн і так далі. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.